Справжня любов до батьківщини сильніша за смерть. Пам'ять про Андрія Рудого назавжди житиме у серцях його рідних, побратимів та односельчан. Молодшого сержанта, командира взводу протитанкових керованих ракет поховали у селі Мар'янівка Великоберезовицької громади. Останню шану воїну прийшли віддати кілька сотень місцевих. Андрію Рудому було 25 років. Після строкової військової служби в армії він підписав контракт і став до лав Збройних сил України. З 2017 року обороняв державу у зоні АТО-ООС. Продовжив захищати рідну землю і після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Загинув у боях з росіянами на Харківщині. Вічна пам'ять захиснику.